Поліція підозрює чиновників Одеської міськради у роздачі підрядів підконтрольним фірмам. Ніколи не було і от знову. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це перший міський. Ну, почитаємо. Люблю такі штуки зранку читати, слухай, бадьорець, краще за каву і все решта. Значить, що в нас сталося? Правоохоронці вважають, прекрасна світла думка, от це не очевидно, але вони вважають, що з початку вторгнення Російської Федерації багато чиновників, нечистих на руку, цим скористалися і роздають підряди на різні типи робіт по Одесі, направо і наліво, причому звітність жодну не публікуючи. І це сягає таких масштабів, що вже ці мільйони туди і сюди якось по кишенях приховати неможливо, тому що ці мільйони йдуть на десятки, вони всі йдуть з бюджету, і замість того, щоб займатися якимись справді важливими справами, це бабло просто відмивається, причому в масштабах якихось вселенських, і всім на це наплювати. Так от, зокрема, антикорупційний вимір, посилаючись на судовий реєстр, повідомив, що правоохоронці звернулися до суду із клопотанням проти, аби розглянути публічні закупівлі, які проводяться взагалі без жодних конкуренцій, тобто, як ми це любимо називати за спрощеною процедурою, яке там ще було слово, виключна процедура чи якась там інклюзивна. Коротше кажучи, це просто внутряк, який оголошується для своїх, потім потрібні люди цей тендер виграють і наварюють на цьому мільйони, жодні роботи при цьому не проводяться. В ухвалі не вказано, про яку саму організацію йдеться, але за переліком закупівень, які зацікавили правоохоронців, за сумами і датами можна припустити, що це насамперед ПРАЦ РБД «Одесголовпостач». А тепер давайте ми погуглимо. «Одесголовпостач» в нас на ринку ще від 98-го року. Тобто, порахуйте, скільки це років, це понад 25 років. За цей час вони нагребли дуже багато грошей на різні підряди, а якщо ми покоперсаємося трошки, хто за цим стоїть, то кінцевим власником є в нас хто? Фрідман Олександр Марленович. Якщо ви пам'ятаєте про зашквар на 106 мільйонів, які минулого року були оголошені на ремонт суду в Одесі, то ось, да, це наш фігурант сьогоднішній. До речі, в 19-му році мсьє Геннадій Труханов нагородив Фрідмана почесною відзнакою на День будівельника. А тепер дивимося, як у нас виглядає Одеса. Оце ми просто гуляємо. В нас роздають, значить, від Труханова нагороди на День будівельника, а в нас от просто місто будівельників, місто цеглини і шпателя. Подивися просто, в якій красі ми живемо, Віть, подивися. Це центр міста, це так, ну, це ж нормально, одесити не помічають, одесити люди добрі, а ми люди не добрі. Ми зараз поцікавимося, скільки в нас нагріб Одесголовпостач за останні кілька років. Значить так, на капремонт спортивного залу школи такої-то майже 2 мільйони гривень. На капремонт невідомо взагалі чого – 18 мільйонів. На капремонт будівлі Одеської гімназії такої-то – 25 мільйонів. На поточний ремонт приміщень будівлі в Одесі тара-ля, не сказано якої навіть – понад 21 мільйон гривень. І так далі, і так далі, і так далі. До речі, якщо зайти і погуглити, то Одесголовпостач не просто роботи не припиняв, він досі існує, досі це бабло бере і пускає його невідомо куди, але тільки не на ремонт. А в Одеській міській раді за це грамотами наголошують. Оператор з ніг падає, вже просто не вписується нікуди. Ну, крім Одесголовпостач, ще є таке товариство, як Олімп Буд Девелопмент, який теж о 24 мільйони тендерок, понад 23 мільйонів тенгерок на міський центр, до речі, гуманітарної допомоги, інформаційного господарчого забезпечення, і так далі, і так далі, і так далі. Чим це закінчиться, ми не знаємо. З того, що знаємо зараз, скажемо вам. Суд задовольнив клопотання слідчих не повністю. Вони отримують доступ до обмеженого кола документів. А чому? Давайте спитаємо, чому не повний доступ? А тому що є чиясь протекція, напевно ж. І, зокрема, слідчі, читаємо, зможуть дізнатись про працевлаштованих фірмах осіб. Ми вам вже назвали, блін, цих осіб щойно. Внески до пенсійного фонду, соцстрахування, звітності, зразків почерку посадових осіб. Коротше, буде розслідування, можливо, нарешті люди, які розкрадають наші з вами кошти з нашої кишені, тому що це наші податки, можливо, вони нарешті будуть покарані. Можливо.
Ми в це віримо, ми на це сподіваємося. Сподіваємося на те, що нарешті ці мільйони будуть іти не в кишені невідомо кого, а на ремонт нашої з вами прекрасної Одеси. Бережіть себе, якщо ви знаєте якісь мутні, страшні історії, пишіть нам в коментарі. Це що трапилось? Це перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.